55 депутатів з'явилися на засідання чергової сесії міськради. Перші питання до розгляду – фінансові. Обратите внимание на вопрос 1.8. Этим проектом решения мы берем в банке 500 миллионов гривен под 17,4%. Но неужели бюджет города настолько мал, что нам приходится сегодня еще и дополнительно брать деньги в банках? На які проекти витратять запозичені кошти, керівництво міста пояснити поки що не може. По поводу кредита, это не значит, что мы возьмем завтра 500 миллионов, это процедурный вопрос. Это условная цифра в полмиллиарда, которая позволяет кредитоваться на полмиллиарда. Далі – неполюбовне вирішення конфлікту зі Слобожанською територіальною громадою. Офіційно вона є окремою одиницею і багатим сусідом Дніпра, але розташована начебто у межах міста. Поселок Слобожанський, який є де-факто територією міста і сидить на городських комунікаціях, підключений городським сітям, не може ними користуватися безплатно. Скажу чесно, мене прокляття жителів Слобожанського менше всього інтересує. Мене інтересують інтереси міста, інтереси горожан. І тому поселок Слобожанський тепер буде ділитися з містом своїми доходами. Прибутками розміром у 70-80 мільйонів гривень мешканці громади діляться недобровільно. Інакше їм погрожують вимкнути газ. Крім того, керівництво Дніпра переманює зі Слобожанської ОТГ основних платників податків. Слобожанський, моя була принципіальна позиція, должен вернуть город основних налогоплательщиков, которые в 2011 году туда убежали. Все эти компании сейчас возвращаются в город и будут пополнять бюджет города, а не бюджет поселка Слобожанского. Такі дії зменшать бюджет громади удвічі. А все тому, що свого часу мешканці відмовилися об'єднатися з містом. Далі на порядку денному трошки добра автомобілістам. Прийняли рішення, згідно з яким водіям відшкодують ремонт авто, якщо причина пошкодження – яма в асфальті чи неякісна дорога. По тому депутати звернули увагу на виплати субсидій. Особливо хотілося б звернути увагу тим злопихателям, які кажуть, що в ОСМД не возмещають субсидії. Прочитайте, будь ласка, з 1 января 2018 року субсидії будуть возмещати по цьому рішенню. Большое спасибо. Боротьбу з шахрайством і допомогу людям поважного віку об'єднали в одному рішенні. Дніпрянам старшим за 65 років тепер будуть надавати послуги з довічного утримання. Одна умова – житло самотніх пенсіонерів після їхньої смерті відійде у власність міста. Спочатку це буде виплата якийсь процент від стоїмості квартири. Потім це можуть бути ежемесячні виплати, або содержання в якомусь санаторії. Депутатська схема відрізняється від шахрайської тим, що містяни похилого віку отримують кращі умови до життя, тоді як злодії намагаються швидко здихатися власника квартири. Наступним рішенням посадовці ухвалили так званий кодекс етичної поведінки чиновника. Він стосується і міського керівництва, і, зокрема, директорів освітніх закладів. За хамство, п'янство, не зовсім, так сказати, товарний внешній вид, чиновники повинні увольнятися. Кожен випадок буде аналізуватися. Тобто, якщо просто человек випив і где-то там, я не знаю, хтось його засняв, що він взагалі там п'є, це одно. Якщо він, наприклад, випив і вів себе неподобаюче, ну, це как бы сразу підпадає під дію кодексу. Також порядок денний передбачав ліквідацію вечірніх шкіл та навчально-виробничих комплексів. Але три фракції попросили пояснити, навіщо це потрібно. Ці питання давайте взагалі знімемо з повістки дня і навіть не будемо обговорювати, вони є сирими. Коли у нас буде повне єднання депутатського корпусу і депутати убедяться в тому, що в цих реформах немає ніякої людоєдської составляючої, тоді ми його в маї поставимо на голосування. І завершили 31-шу сесію депутатів 7-го скликання на позитивній ноті. З американського досвіду один знайомий досить високого рівня достатку тримав у себе коня. Це все, що ви почерпнули з командировки в Америку? Я зовсім запутався. Коти, коні, все змішалось в кучу. Люди, за що ми голосуємо? Почалася така незвичайна дискусія з петиції на захист безпритульних котів. На самом деле аналогічне рішення було прийнято городським советом города Києва. Основна просьба граждан освободить слухові окна, які знаходяться в домах, тобто для вентиляції. Тобто, на самом деле, некоторые попросту заложені кирпичом. Согласно цьому рішенню, вони просять їх, одну з ключових, їх освободить і признати котів екосистемою Дніпра. З перевесом в один голос коти побіділи. Юлія Бублик, Тарас Іванов, новини 9 каналу.